Ксенія Фукс живе у Німеччині, проте родом з Донецька. Громадська активістка, художниця, головна редакторка та співзасновниця українсько-німецького журналу. Голова та співзасновниця громадської організації «Українське ательє культури та спорту» в місті Штутгарт. За роман «По той бік сонця» стала лауреаткою літературного конкурсу «Смолоскип» 2018 року. Свою дебютну книгу презентувала авторка із Закарпаття. Якщо в тебе немає депресії, ти посередність, тобто нецікавий та відсталий. Ось вирок сучасного суспільства. Мабуть, не варто звинувачувати цих людей, як і не можна звинувачувати їх за купівлю яблучної продукції, носіння вудіаленівських окулярів та безрозмірних лахів. Всі ці люди не сприймають депресію як недугу. У світі насправді дуже мало людей переконані в існуванні цього захворювання. Та від цього тільки гірше. Бо лише ті, хто насправді пережили такий стан, можуть зрозуміти, наскільки ця хвороба випалює всі найкращі якості в людині. Роман про проблеми психологічних захворювань, сприйняття суспільством таких людей та самоідентифікація пацієнтів, що опинилися у психіатричних лікарнях. Ти будеш працювати в нас, ти ж псих. А ти не псих, ти просто людина, яка мала в певний час свого життя певні проблеми. І я подумала, що про це треба написати і про це треба говорити, аби, по-перше, люди не боялися звертатися до фахівців і лікувати найдорожче, що ми маємо, свою душу і свій мозок. А по-друге, щоб люди теж нормально ставилися до людей, які мають певні психологічні проблеми, бо це нормально в наш час. Депресія у більшості людей ототожнюється з поганим настроєм. За статистикою, по допомогу до фахівців українці звертаються на третій або п'ятий рік. З медичної точки зору, депресія – це важке психіатричне захворювання, не пов'язане з хендрою. Україна за кількістю хворих на цей недуг у лідерах серед країн Європи. Мене там щось зі мною недобре, а ми можемо їй казати, та ну, кинь, то всі там зараз така ситуація, всім тепер непросто, всім тепер треба боротися, там, будь сильною, давай візьми себе в руки, нічого гіршого придумати неможливо, в принципі, якщо ми маємо справу дійсно з захворюванням на депресію. І тому це шкодить, тому що людина не звертається по допомогу, по-перше. По-друге, вона навіть боїться казати своїм родичам, що вона відчуває. Авторка книги описує довгий шлях до одужання головної героїні, пацієнтки психіатричної лікарні та інших персонажів твору, що страждають депресією і опинилися десь між небажанням жити і бажанням зрозуміти, навіщо жити.